Я не знаю, вы зря вы меня спрашиваете. Я не знаю даже о чем. Ну, о чем даже разговор. Я политичный человек, ну мне там все равно. Кнопка давит они или не кнопка давит. Увольняти всіх нафіг, нехай вони всі свої гроші повідавають народу, нехай трошки поживуть як люди. Таке їм ще покарання, від кормушки подальше і хватить. Як політики взагалі ніякого відношення не маю, звините, до свидання. Та я б їх взагалі з мандата забирала мандат, да і все. А як їх можна ще карати? Ну, напевно, як і всіх порушників якихось правил, тобто там один раз там просто подивилися, зробили якесь зауваження, там, а на, ну, припустимо, там другий раз не давати голосувати певний час, а на третій раз просто звільняти, тобто, ну, лишати мандату. Ну, як мінімум, за повторні порушення зняття недоторканності і забирати мандат. Я не знаю, не компетентен в цьому. Це в будь-якому разі повинно каратися, це як виходить, ну, підтримування тих, хто не приходить, по-перше, і по-друге, це прийняття за них рішення. Це неправильно. Звісно, звісно. Я за, я тільки да. Що це, ну як може бути тут? І сидиш на роботі, а товариша немає, а ти за його. Ні, це неправильно. Я йду свою зараз виконувати роботу. Я ж не прошу, щоб хтось там робив. Я йду. Значить, якщо тебе вибрали і ти сидиш там, значить, повинен бути на роботі, а не десь там бігати. А за тебе ж там. Ні, це неправильно. Я не знаю, як наказувати. Як наказувати можна. Ну, мабуть, їх зарплатою не злякаєш. А треба, я б їх визивав би. Раз ти вибраний народом, щоб туди йти, а ти не робиш свою роботу, будь дорогой, іди, копай асфальт, ложи асфальт. Я б їм тільки так, тому що зарплату їх не налякаєш. Вони цього не бояться. Це не той народ, що можна щось доказати чи сказати, що по зарплаті.